Ці дівчата – студентки медколеджу. Вони навчаються на медсестер. Спеціально для майбутніх медиків благодійні фонди та організації проводять тематичні заходи. Один із таких – брейн-ринг на тему ВІЛ-СНІДу. Важливість він не тільки для медиків є важливим, але і для всього суспільства, оскільки СНІД зараз є таким проблемою нашого суспільства. Ігрова форма, зазначають волонтери, приносить більше користі, ніж звичайні лекції. Які ознаки, симптоми можуть примусити людину думати, що вона ВІЛ-інфікована? Перша команда. Вони захоплюються, вони входять в цей момент, вони являються активними і через гру вони пізнають нові поняття, пов'язані зараз зі здоровим способом життя, з різними захворюваннями, які є на даний момент дуже актуальними. Одна з категорій, якій постійно потрібно доносити інформації про СНІД – це молодь, розповідає тренер благодійної організації «Реабілітаційний центр «Вихід.Є» Наталія Шамота. Звертаємо увагу на ВІЛ-СНІД, на шляхи передачі, на те, що потрібно берегти своє здоров'я, на те, що не потрібно робити незважених кроків і потрібно думати на декілька кроків вперед, що потрібно, які можуть бути наслідки, тому що студенти про це забувають. В Україні 300 тисяч людей інфікованих ВІЛ, на Полтавщині – близько 6 тисяч. Останніми роками кількість хворих хоч і не збільшується, але на спад теж не йде. Є також така можливість у людей, якщо вони також мали якусь ризиковану поведінку, на протязі 3 днів звернутися до СПІД-центру, де можна отримати антиретровірусну терапію, що попередить взагалі зараження ВІЛ. Загалом у світі майже 36 мільйонів людей у віці від 15 до 49 років інфікованих ВІЛ. З них 26 мільйонів – працюючі люди.